І знову до подій в Україні. Мер Києва Черновецький, депутат від партії регіонів Калашников і намісник Києво-Печерської лаври архієпископ Павло. Це головні вороги преси у 2006 році. Таке дослідження вперше в Україні оприлюднили громадська організація Інститут масової інформації та незалежна медіапрофспілка. Олександр Бондаренко знає більше. Пошкоджена камера, побитий оператор – це один з найгучніших інцидентів з засобами масової інформації минулого року. Напали на знімальну групу телеканалу СТБ під час зйомок мітингу партії регіонів. Головна дієва особа – народний депутат Олег Калашников. Саме його журналісти звинувачували у застосуванні фізичної сили. Тоді навіть Віктор Янукович пообіцяв, що Калашникова виключать з фракції. За 10 місяців після інциденту депутат ще у фракції. Він, як і тоді, все спростовує і називає той інцидент політичною провокацією. Справу за фактом побиття журналістів досі розслідує Печерська районна прокуратура. Калашников переконаний, результати розслідування будуть остаточним доказом відсутності його провини. Я, як громадянин, в першу чергу України, я повністю довіряю органам досудового слідства чи нашій судовій владі. Леонід Черновецький – мер Києва. Він, за версією укладачів антирейтингу, ворог преси номер один. Його звинувачують у цензурі, тиску на ЗМІ та образах журналістів. Крім Черновецького і Калашникова, у рейтингу ще 8 політиків, зокрема спікер Олександр Мороз. Їхні місця в рейтингу визначали 50 експертів. Я сподіваюся, що буде зворотня реакція від цих людей і, можливо, з деяким з них ми почнемо діалог, бо в цих випадках порушень, в яких вони брали участь, як правило, вони сказали, а що такого ми зробили, а що тут такого, а це все нормально, а ми нічого там і поруч не стояли, нічого такого не робили. Хоча скарги від журналістів були серйозні. Інститут масової інформації і медіапрофспілка оцінюють стан свободи слова в Україні як часткова свобода. Тривожний сигнал – опитування 150 журналістів у Донецьку, Києві та Львові. 85% журналістів переконані в існуванні цензури в Україні. Причому 77% з них особисто стикалися з цензурою в своїх областях. Порівняно з 2005-м, у минулому році, за оцінкою дослідників, в Україні було більше порушень прав журналістів. Це побиття працівників ЗМІ, залякування та судові позови. Рік 2007-й, за їхніми очікуваннями, буде ще гіршим. Олександр Бондаренко, Володимир Кузьменко, Олександр Алєксєєв, Перший канал. Вороги преси 2006. Перший український антирейтинг очолив київський мер Леонід Черновецький, депутат регіонал Калашников і намісник Києво-Печерської лаври архієпископ Павло.